«Укрзалізниця» планує встановити частину фітингових платформ на пасажирські візки для того, щоб включити їх до складу пасажирських поїздів, за прикладом вагонів автомобілевозів. Про це заявив операційний директор перевізника В'ячеслав Єрьомін. На його думку, це допоможе значно скоротити час доставки вантажів в контейнерах. Разом з тим, подібна співпраця є досить вигідною самій «Укрзалізниці» і представникам бізнесу.